Про Романа Шніцера на Закарпатті знає чи не кожен. Успішний медик, головний лікар Закарпатської обласної дитячої лікарні Закарпатської обласної ради. Народився і виріс у родині вчителів. Та медицина увірвалася в його життя несподівано. І рішення про вступ на медичний факультет батьками було сприйнято позитивно. У вчителів завжди був такий менталітет, що вони рахували, що лікарі незаслужено на соціальній драбині займають положення вище, ніж вони. І, звичайно, якщо їхні діти захотіли стати лікарями, то вони це тільки підтримують. Із посмішкою пан Роман згадує свої студентські роки та каже, одразу після цього прекрасного етапу настає реальне життя медика. Ви розраховуєте на очі сповнені подяки, але більше бачите очі сповнені трагедії. І це якраз ці очі, які більше всього бачить медик. Тому що хвороба дитини, хвороба близької людини – це вже трагедія. Невідомо, чим вона закінчиться, а це невідомо майже нікому. Тому що є статистика, а є випадки, які абсолютно не вписуються в статистику. Одразу після університету, після закінчення інтернатури, на пана Романа чекала подія, яка запам'яталася в його житті, як один із кращих етапів. Це було, скоріше, виняток як якась закономірність, тому що після закінчення інтернатури в Житомирі по хірургії я був призначений за відділенням районним хірургом Попілянської районної лікарні. Тоді я зрозумів, що я самим складним в медицині. Це прийняття рішення. Тому що коли ви маєте з ким порадитися, коли старші колеги, коли ви поступово зростаєте, це один душевний стан людини. А коли ви знаєте, що якраз вас поклали тим крайнім, хто має приймати рішення, і ви його повинні приймати, і воно має бути, як кажуть хірурги, єдиноправильне рішення, то це зовсім інша ситуація. Але це школа, це велика школа. Я рахую, що я займав різні посади за свою кар'єру, а рахую, що це була сама серйозна моя посада в моєму житті. Діти пана Романа теж, до речі, так чи інакше пішли стежками свого батька. Донька – дитячий хірург. Вона закінчила Карлов університет в Празі. Працює в університетській лікарні дитячим хірургом. Син – економіст. Але в той же час захистив дисертацію з соціальної економіки і основною темою його роботи була оптимізація медичної галузі в умовах реформи медичної. Дивлячись на те, що донька пана Романа працює лікарем за кордоном, постає питання, чи не було думок про те, щоб так само працювати не в Україні? Я реаліст. Якби я був вашого віку, я б обов'язково думав над цим. А зараз у них інша система організації надання медичної допомоги. І навіть якщо брати нашу лікарню, то здавалося, до нас на роботу треба брати вже досвідчених спеціалістів, так? Тому що це лікарня третього рівня, нічого подібного. Краще брати молодих і навчити, чим брати досвідчених і переучувати. От за кордоном так десь і поступають. Загалом свій шлях у медицині пан Роман називає важким, проте цікавим.